У зоні ризику, як доля нової України впливає на Європу та світ. Так, цього року названо щорічну зустріч «Ялтинська європейська стратегія», яка розпочалась у столиці. До Києва приїхало 350 закордонних гостей – політиків, дипломатів, економістів, громадських діячів. Відкрив форум президент Петро Порошенко. А про що говорив і що на зустрічі відбувається зараз, розповість Андрій Городицький. Він на телефонному зв'язку. Андрію, тобі слово. Вітаю, Валерію. Зараз з хвилини на хвилину має розпочатися наступна панель. Вона буде починатися називатися «Спільні виклики, різні цінності в переділу мінливому світі». Беруть участь Ельмар Брок, Хав'єр Солана, Карл Більд і низка експертів з Європи та України. Дві години тому закінчив виступ президент України Петро Порошенко. Почав він свій виступ з ситуації на Сході, з війни, власне. Говорив про дипломатичний фронт. Зокрема, сказав, що 2 жовтня запланована чергова зустріч в нормандському форматі в Парижі, а наприкінці вересня на Генасамблеї ООН також планують обговорювати це питання. І в цьому контексті, до речі, сказав він, що от ця ситуація, що в Радбезі країна-агресор має право вето, так само, можливо, буде піднято на Генасамблеї. Сказав, поділився такою новиною, назвав її гарною, що за останню добу 24 години жодного пострілу не пролунало на Сході, жоден наш військовий не загинув, не поранений. Але в той же час сказав, що російські військові і російська техніка залишається на території України. Давайте послухаємо, що саме він сказав. Наші розвідувальні джерела разом із супутниковою розвідкою підтверджують, і наші трансатлантичні партнери підтверджують, що в Україні є місце, куди просто не пускають спостерігачів ОБСЄ. Друга частина промови президента була присвячена економіці. Він, зокрема, згадав нещодавний візит Крістін Лагард, голови МВФ, до України. Він сказав, що вона похвалила Україну за досягнення, за реформи, зокрема, в галузі співпраці з МВФ, і сказав, що вона назвала ті досягнення, які зробила Україна, видатними. Говорив про податковий кодекс, який зараз змінює Мінфін і експерти, і сказав, що він дозволить залучити іноземні інвестиції до України, і сказав, що взагалі ведення бізнесу буде більш комфортним. Задавали йому питання про реформи, зокрема про те, що критики не бачать реформ, що багато людей, власне, не бачать реформ, і на це він відповів так. Давайте теж послухаємо пряму мову президента. Неправда, що реформи не працюють. У нас просто минуло 8 місяців від останніх парламентських виборів, і наш новий уряд мав дуже небагато часу. Так, у нас є помилки, але ми відкрито про це кажемо, обговорюємо це і готові замінити деяких міністрів. Форум, власне, почався вчора о 8-й вечора. Це була така неформальний такий початок, але з'їжджатися всі почали вчора. І насправді серед цих гостей, ну, такі от важковаговики європейської та світової політики, і української політики теж, багато хто з них з такою приставкою «екс», колишні, але насправді це навіть цікавіше, тому що тепер, коли вже вони не мають бути аж занадто дипломатичними, вони більш щирі у тому, що кажуть, і впродовж наступних днів на першому випадку чуєте те, що сказали. Дуже цікаве інтерв'ю Радослава Сікорського. Очікуємо ми інтерв'ю ексклюзивне з Барозу. Тому насправді дуже багато цього цікавого казали люди. Такого, чого не казали, поки були на своїх посадах. Валерію. Дякую. Андрій Городицький з мистецького арсеналу в Києві розказав про перебіг Ялтинського форуму. Зазначу, що Ялтинський форум вперше провели 2004-го. Зустріч стала традиційною. Іноземні політики, дипломати, державні діячі, журналісти і бізнесмени збиралися в Криму щороку останні 2 роки. Через те, що Росія окупувала Крим, форум проводять у Києві.